я Мирослава Скалоцька, тренер з легкої атлетики, місто Львів. Працюю в Львівському коледжі, фаховому коледжі спорту. Закінчила Львівський державний університет фізичної культури в 94-му році. Вже 30 років я працюю тренером з легкої атлетики. Ми приїхали в Ізраїль сюди, наша національна, частина нашої національної команди, за запрошенням Ізраїльської федерації, Федерації легкої атлетики, для подальших можливих тренувань, так як в Україні ми зараз не маємо можливості тренуватися. В Україні з 24 лютого 2022 року йде активна війна, яка пов'язана з агресією Росії на нашій території. У нас є оголошений воєнний стан, який триває вже 2 місяці. Ми не маємо можливості готуватись, тренуватися. Але ж наші члени нашої національної збірної, наші атлети мають вже доступ, дозвіл для участі в чемпіонатах, міжнародних змаганнях, таких як чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Тому ми дуже вдячні Ізраїльській федерації, яка надала нам можливість готуватися тут на спокійній території. У нас є члени збірної команди віку 20, до 20 років, до 23 і дорослі. Є дві майбутні учасниці чемпіонату світу серед юніорів до 20 років. Це Олейнікова Марія і Кремаренко Вероніка, які мають вже метричний норматив для участі, зараз який відбудеться в Колумбії, місто Калі. В липні 2022 року ми маємо можливість тут підготуватися до цих змагань. Звісно, якщо наша команда буде мати можливість виїжджати на ті змагання, тому що виїзд команд по атлетики всіх видів спорту України є важкий фінансово зараз і важкий в плані збору команди, тому що всі спортсмени наші готуються зараз в різних країнах, але далеко не всіх територій мали можливість виїхати, мали можливість вибратися з країни. Є багато атлетів, які залишились на територіях окупованих, і відомих атлетів, які не змогли виїхати, і також багато наших атлетів воюють на фронтах в армії і зараз знаходяться в активних бойових діях. В першу чергу мали можливість виїхати жінки і хлопці до 18 років. Загалом ми надіємося, що війна в Україні не буде тривати довго, і також ми віримо і молимося за наших людей, які не будуть помирати кожного дня. І віримо, що ці бомбардування мирних жителів, мирних міст, вони припиняться, і ми зможемо жити спокійно, жити в мирі на нашій країні.